Привіт, мої любі глядачі! Дякую, що цей чудовий день ви проводите у теплих обіймах телеканалу «Центральний». І хочу запропонувати порцію астрологічних порад на день наступний – 29 серпня. Овни, якщо ви вагаєтесь перед вибором наплювати на всіх або далі підтримувати ці зв'язки і натягувати посмішку на обличчя, то знайдіть золоту середину. Тільцям буде складно зосередитись і зробити усе, що ви хотіли, в такому темпі, як вам треба. Зберіться в другій половині дня і перша пройде ніби по інерції. Близнюки, цей день дуже здивує вас. Готуйтесь до великої кількості спілкування, але тільки зробіть його позитивним. Від конфліктів толку не буде. Раки, дуже нерозумно сперечатись, якщо доводи супротивника дуже вагомі. Визнайте свою помилку, і ця болісна суперечка швидко закінчиться. І ще швидше забудеться. Леве, вам доведеться популярно пояснювати оточенню досить складні, ймовірно, недоступні їм речі. Якщо хоч один зрозуміє, вважайте себе героєм. Діви, те, що у вас є друзі і ви проводите з ними достатньо часу, це прекрасно. Але й вони можуть бути нудними. Доведеться від декого сьогодні сховатись. Терези, вас захочуть обдурити. Придивіться до ситуації більш уважно. Не дозволяйте їм зробити те, що вони хочуть, за ваш рахунок. Скорпіони, у цей день потрібно провести час у теплій компанії. А якщо ніхто не запросив вас на вечірку, просто влаштуйте її самі. Стрільці, киньте усі справи і почніть хоч трохи розважатися. Вам терміново треба піти від серйозності, інакше вона вас просто поглине. Козирогам краще відволіктись від деталей і оглянути ситуацію в цілому. Дізнайтесь багато нового і цікавого. Водолії, у вас може заплікататись язик, і справа не в алкоголі, просто сьогодні у вас краще працюють руки. Може, варто написати те, що хотіли сказати. Риби, що б ви не робили, це не буде серйозно. Не турбуйтесь і почніть просто веселитись і отримувати задоволення від цього. А прощаючись, я хочу побажати приємного та легкого четверга. Нехай він принесе у життя кожного з вас тільки позитивні моменти. А ми побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».